цьому кабинете произошло страшное убийство. Убили человека, врача Здебского Федора Гавриловича. Стрелял військовий рашист. Пальці поламали, ребра поламали. Тоді не побачили, що дуже слабкий, важкий. Вони подумали, що я помру. І вони мене викинули за райвідділ. Сказали, виживеш, повернешся. Тут была у них база ФСБ, и сюда возили всех неугодных, и держали в подвале. Трішки більше року тому наші війська звільнили майже всю Харківщину від окупантів. Тоді ми поїхали по звільненим містечкам і селам і просто жахнулися від кількості катівень і тих історій, які почули. Цього року ми знову приїхали на Харківщину, але зараз ми не лише чуємо від потерпілих ці історії, але і знаємо, що по деяких із них уже є вироки і підозри. В цьому кабинете произошло страшное убийство. Убили человека, врача Здебского Федора Гавриловича. Стрелял Дудаев Ахмед, військовий рашист. Федор Гаврилович Здебский, мой бывший муж, но с которым мы были в замечательных отношениях. Специальность его – судебно-медицинский эксперт. Судебно-медицинским экспертом он работал с 1976 года. Лучший ведущий эксперт Харьковского областного бюро, 45 или 46 лет стажа, высшая категория по судебно-медицинской экспертизе. И так погиб за то, что сказал, что ты виноват за мою землю, и не дал машину. Ну. Он находился в Изюме, началась война. Мы с ним перезванивались. Связь там, значит, вначале была, а потом связь начала пропадать. Ну, где-то до середины апреля. Вот так мы периодически с ним говорили. А со середины, где-то 15 или 16 апреля, вот последний раз мы говорили с ним, ну и все. Я постоянно звонила, постоянно пыталась связаться. Еще когда мы даже с ним перезванивались на эту тему, значит, я ему говорю, ты сиди дома, никуда не ходи. Да я и сижу, мол, дома. Вот. Ну, а потом там собралось много наших же, тоже убивали. Вот. И он поехал, надо оформлять было справки о смерти наших погибших. И он приехал. За 5 месяцев у нас было 400 с чем-то трупов. Тут работал патологоанатом и я. Из-за того, что не было связи с той стороной, Гаврилович не приезжал. И он приехал, я тут работала с 15 апреля, а Гаврилович приехал первый раз, он приехал 5 мая. А второй раз он приехал 7 мая. Он приехал на машине, он был инвалид первой группы. У него после онкологии была ампутация левой ноги. И оставил машину тут, ну, рядом с моргом. И в это время приезжают на БТРе рашисты. И забежал чеченец, еще с ним один, ну, в общем, они вдвоем. И один тут был доброжелательный, второй. А этот начал, мне машину, Volkswagen, быстренько, давай. И все, он говорит, я не могу. Я приехал сюда первый раз или второй, потому что у меня автобуса ничего не ходило. Я на протезе, у меня там ручное управление, я не могу добраться даже до дома, у меня где-то 5 километров. Він давай. Начал говорить, кто виноват, я сюда приехал защищать вас, вызволять. А мы сразу, конечно, без крика, я и Гаврилович говорим, какой защищать? Мы в такой неволе прожили 5 месяцев. Чеченец же этот же. Кто виноват, что я сплю в окопах? А Гаврилович на українській мові йому відповів, що як настоящий патріот України, він сказав, що винен ти. Ти до мене приїхав,
в Изюм приехал, и ты тут занимаешься беспорядками, убиваете уже, было такое, что все уже знали, что они творят. Это. И ты приехал, и никто никого не вины, ты виноват. И он из-за этого очень такой стал агрессивный, и тоже начал его избивать, ударил несколько раз по шее сзади, вот так, ладонью, ребром ладони, а потом при мне левой рукой еще по лицу. У Гавриловича сразу появился синяк на верхней губе, и с нижней губы кровь пошла. Он его еще ударил ногой, обутой в берцы, в лицо. И прикладом бил вот этим автоматом. И у меня была возможность выползти. Я вот так упала на пол и выползла сюда и побежала звать на помощь. А он, слышу, он кричит, ругается, стрелял в потолок. Мы приходим сюда в кабинет, лежит на правом боку Гаврилович, на полу лужа крови. Я попробовала пульс, пульса уже не было, хотя он еще был теплый. И мы поняли, что он убитый. 2 пули прошло через шею и 2 в живот. 4 раза он у него выстрелил. 8 мая раздается звонок мне, его номер. Думаю, значит, связь. Я обрадованная, сразу я отвечаю. Говорю, ой, наконец-то ты перезвонил. Но голос чужой, мужской. Говорит, нет, это не Федор Гаврилович, я, такой-то, значит, такое-то, тут такое произошло, и как-то он так невнятно мне говорит, тут такое, вот он, я не могу понять, с Федором Гавриловичем, в общем, Федор Гаврилович умер. Що з тілом сталося вашого колеги? Пролежал он 7, 8, 9 День Победы был, 10-го приехали они на Урале, велика машина. Забрали и сказали, что в связи с тем, что это вбивство, мы поведем его в Белгород. Так Гаврилович, мы не знаем, в каком он месте похоронен, или вообще. Мое мнение такое, что ни в какой Белгород они его не увезли, а зарыли где-то в посадке, или, неизвестно где, да, вот. Під час досудового розслідування був встановлений командир бойової машини реактивного дивізіону, який з мотивів національної ворожнечі під час сварки, що виникла між військовослужбовцем та судово-медичним експертом на ґрунті проукраїнських настроїв з боку потерпілого, здійснив його вбивство. Наразі вирішується питання щодо проведення спеціального досудового розслідування за його відсутності. Одна із катівень, які окупанти облаштували у Балаклії, була тут, на території місцевої автобази. Тут была у них база ФСБ, и сюда возили всех неугодных. Во время нахождения моего в подвале со мной было 2 местных еще, как я после того узнал. По сей день пока о них известий никаких нету. Задержали на блокпосту для проверки документов, ничего не объясняя. Забрали автомобиль, посадили в подвал. Привезли в райотдел, буквально 15 минут в камере подержали и вывели на допрос. На допросе посадили на стулку, глаза были замотаны скотчем. Посадили на стул, спросили рассказы. Я им говорю, что рассказывать? Так ты умничать будешь? 2 или 3 как минимум начали избивать. Я аж со стулки упал. Либо ребро поломали, либо оно трещина была. Потому что назад, когда в камеру завели, рвота началась. Уже на 3-й день. И говорят, у тебя будет все хорошо, если мы с тобой снимем видео о том, что украинцы негодяи. Ты был наводчиком там, и прилетели ракеты, убило мирных людей. Нам надо такое видео. Я говорю, видео такое снимать не буду. Да что ты, будет все нормально, мы тебе русский паспорт дадим и выедешь, если что. Я сидел молча, опустил назад свою шапку
и руки на колени положил. И все, они как начали орать. Ах ты бандеровец, ах ты фашист, там ну, такое все. И сбили снова, так что идти не мог. За руку вдвоем или один держал меня. Завели назад в камеру. И так я пробыл в наручниках до самого вечера. Вечером меня вывели. Один еще раз избил. И погрузили в автомобиль. В автомобиль посадили. Ну как, лежала лопата, на лопату положили. Я говорю, это что-то мешает, руки так не чувствую. А один сказал, говорит, сиди молча. Я говорю, ты что, не понял, что это? Я говорю, ну такое, как черенок, говорю, от лопаты или от чего. Ну, говорит, правильно, только лопата это твоя, едешь все яму копать. И привезли потом сюда и посадили в подвал вот этот. А в подвале, что я понял, что этот подвал, когда в подвале щелка днем была, береза было видно. А здесь одна такая локация, что береза и подвал тут. Я понял, где находился. Тут продержали еще 3 суток, просто держали. Может, я думаю, ждали, может, я сам буду кричать ему, звать, что рассказывать или что. Я просто сидел, молчал и все. И они меня не трогали, ну, было очень холодно. И спать не на чем было, там были кусочки, деревяшки разные. На них и спали. Вот одного тут тоже сильно током избивали, где позвоночник начинался в шею. Его, говорит, держали, пока он сознание, он рассказывал, что пока сознание не терял. И так его держали, там, что ли, 18 или 20 дней именно здесь, в подвале. И потом меня в субботу через 3 суток забрали, и их минут за 10, двоих по одному. И куда они делись, ну, я не знаю, их не видел, после того не встречал нигде. И меня забрали и привезли что-то в райотдел. В камеру не заводили, повели на допрос. Этот запрос, конечно, очень сильно был больный. При допросе избивали и палкой резиновой, и током. Спрашивали, с какой целью я выезжал на неоккупированную территорию. Я им сказал, что ездил за гуманитаркой людям раздать. Видно, проверили, и все. Був встановлений співробітником ФСБ РФ по Балтійському флоту та Калінінградській області, який безпосередньо здійснював катування цивільного населення із застосуванням до них тортур. Вказаному співробітнику ФСБ повідомлено про підозру. Встановлюються ще інші епізоди його злочинної діяльності. Ну, в мешканому місті нашому Волокні зайшли війська РФ, і ну, почалося життя зовсім інше. Я волонтерив в ДСНС. Бо в лісгоспі працював водієм пожежної машини, яку я вам раніше казав, як вона попала в ДСНС. І волонтерив, 2 дні волонтерив я, і 2 дні волонтерив там ще один хлопчина. Ну і 13 травня ввечері приїхав БТР, на ньому було 11 людей. Ця вся купка кацапів забігла у двір, в хату, витягнули, положили на підлогу, оділи мішок на голову. Ну так точно ж із моїм братом старшим. Вони вже прийшли, знали, що в мене там 3 одиниці зброї, бо є добрі люди, які здали це все, це сусід. І забрали зброю, забрали телефони, ноутбук, погрузили нас в цей же БТР і відвезли, катали по місту, мабуть, хвилин 40, щоб заплутати, де ми знаходимося. І потім привезли в райвідділок першу камеру, кинули і там нас тримали. Перший допит пройшов так, на символічній основі, нічого не робили, нічого, то тільки сказали, будеш з російським прапором ходити по місту, готувати людей, сказав мені. На другому допиті мене завели, мене, їх було 3 ФСБшників, і почали втрьох, вони зразу ж без розмови. Бити кийками, електрошокером же ж,
Ну і на мені резиновий кийоцей зламав один. І коли розбили голову, пальці поламали, ребра поламали. Тоді не побачили, що дуже слабкий, важкий. Вони подумали, що я помру. І вони мене викинули за райвідділок. Сказали, виживеш, повернешся. Ну, дійшов до хати. Домашня там дружина була в шоці, мати теж. Ну, а трохи залікували, трохи рани, та й зібрався, на ранок пішов. Бо там сидів брат мій рідний, і виходу не було ніякого, треба було повертатися, і пасинок. І повернувся тоді, вони самі здивувалися, ти вижив? Ну, заходь. Вони хотіли, щоб я почав з ними співпрацювати, вони знали, що я мисливець, сказали, і щоб я розповідав, де можна пройти, де зайти, де хто. І їм хтось сказав, що я на полювання їздив з співробітниками СБУ. І от вони нам здай СБУшника, або здай той, хто працює снайпером десь у військах, або хто в тебе знайомий є. Ну, таку інформацію не хотіли викидати. Тортури так вони частенько використовували, то колінку прострілювати там хотів. Ну, всі допити, вони все знову. Поламали пальці на руках теж. Я трохи працював в швидкій допомозі, мав так поверхнево, що це таке переломи, як з ними виходити з ситуації. Ну, трохи зарослось, нормально. І от як скучно приходять, пішли на допрос. І давай опять знову то шокером бити, то напругою бити. Ну, таке було сносно, терпимо, вижили всі. І брат, і пасинок. 41 день я відсидів на ямі, ну, в райвідділку. Дружина з матір'ю це весь час просиділи під райвідділком, всі думали, що випустять. Ну, чекав. Я спілкувався тільки з одними і трьома співробітниками ФСБ. Вони були всі постійно одні і ті ж. Це позивний Тайсон був, я дивлюсь, що зараз пізнали і підозрюємо вже голосом. Йому повідомили про підозру за фактом порушення законів та звичаїв ведення війни, а саме за фактами жорстокого поводження та катування цивільного населення. Наразі нами допитано близько 70 потерпілих взагалі по території міста Балаклія, районний відділок поліції та адміністративне приміщення Болдруку, де отримувалися особи. Вже 67 потерпілих допитано безпосередньо прокурорами, і ми розуміємо, що там утримувалося в вказаних приміщеннях за період окупації більше 200 осіб. В вересні 22-го року військовослужбовцями Збройних сил України було взято в полон також 4 військовослужбовців ЗСРФ. Було встановлено, що вказані особи здійснювали катування громадян в селищі Піски, Радьківське, Ізюмського району Харківської області під час окупації. Вказані військовослужбовці безпосередньо виявляли проукраїнське населення, атошників та співробітників правоохоронних органів. В подальшому доставляли їх до бази Світла Шахтаря, де здійснювали їх допити та катування. Осіб били палкою, били молотком по різних частинах тіла, тримали всіх без питної води та з обмеженою кількістю їжі в ямі. Свідки та потерпілі вказали на 4 військовослужбовців Збройних сил РФ, які перебували в нас в полоні. 2 з них були найманцями приватної військової компанії ЧВК «Редут», а 2 військовослужбовці ГРУ ГШ Російської Федерації. Вина всіх 4 осіб підтвердження обвинувальним вироком суду, та останні визнані винними. Також всі бачили відео рятувальної операції Збройних сил України. Потерпілих, а саме дружина, за допомогою дрону була виведена військовослужбовцями України з-під обстрілу військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. За допомогою проведених негласних слідчих розшукових дій у провадженні був встановлений безпосередньо виконавець вказаного злочину, який здійснював розстріл
вказаної автівки. Ним виявився військовослужбовець Російської Федерації 97-го року народження, старший лейтенант 2-ї мотострілецької дивізії 1-ї танкової армії Західного воєнного округу Російської Федерації. Внаслідок аналізу перехоплення розмови військовослужбовця зі своєю дівчиною було встановлено, що останній здійснив в червні місяці 22-го року на території Ізюмського району Харківської області розстріл цивільної автівки «Мазда», в якому перебувала дружина зі своїм чоловіком. В результаті обстрілу чоловік отримав численні осколкові поранення. Та обвинувальний акт в серпні місяці 2023 року направлено до Барвінківського районного суду. Під час здійснення окупації території Харківської області військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації з метою пригнічення місцевого населення здійснювали також сексуальне катування та сексуальне насильство щодо місцевого населення. Так, наразі нами вже було встановлено 4 військовослужбовців, які здійснили сексуальне насильство щодо 2 жінок на території Харківської області. Вказаним 4 військовослужбовцям РФ було повідомлено про підозру та обвинувальні провадження щодо них були направлені до суду. Загалом правоохоронними органами Харківської області наразі розслідується понад 19,5 тисяч кримінальних проваджень за фактами порушення законів та звичаїв ведення війни. Встановлено вже 47 осіб, яким повідомлено про підозру. 40 з них – це заочно повідомлено про підозру за відсутністю обвинувачених і 3 обвинувальні акти стосовно 7 осіб, які були фізично присутні тут як військовополонені, по ним отримані вироки суду. В подальшому вони були обміняні на наших українських військовослужбовців, оскільки доля наших героїв для нас є дуже важливою і їхнє перебування в Україні є більш важливим, ніж перебування вказаних військових РФ. Забрали у мене 2 машини Кацапи Калея, був в полоні. Перша машина це поїхала Рено Міран. Універсал дізеля не забрали її. Потім, як я узнав, вийшло так, що був прильот цю машину. Одному ФСБшнику під позивним Суріка пекло шию. Його можна по цьому і вирахувати. А комусь ще там проти пальця відірвало. Ті, що катували ФСБшники, ті забирали машину. І потім другу машину. Це УАЗ був, буханка, вона дуже сучасна була, перероблена. Колаборант, який працював з російською владою, який СТО у нього було там, вони її переробляли під вже більш сидіння ставили. Хотіли, мабуть, виїхати на той машині, але був прильот, і цього колаборанта прибило, там він загинув під цією машиною. Карма. Все, Бог бачить. Бог нічого не пропустить мимо.